Як свідчать результати опитування, яке проводили у Криворізькому-Покровському ліцеї, найважчим для учнів під час дистанційного навчання стало самостійне вивчення матеріалу. Так вважають 39% опитаних школярів. Для 38% – це саме виконання завдань. Дається в знаки відсутність спілкування із вчителем для 28% дітей цього навчального закладу. Розділилися думки і в іншому питанні, де дітям краще навчатися. 43% вважають, що вдома, а 57% кажуть, заняття за шкільною партою і цікавіші, і ефективніші. Так вважає і Данило. Робота з комп'ютером дуже важлива у наш час. Навчання онлайн допомогло мені розібратися з багатьма платформами, з допомогою яких можна здійснювати контакт з вчителем. Насправді цього року я розкрив для себе такий формат навчання онлайн, але все ж таки, на мою думку, офлайн навчання краще і якісніше. Вчителі також готуються навчати дітей онлайн, складають план та розробляють презентації. Якщо під час весняного локдауну кожен педагог самостійно обирав, яким чином підтримуватимуть спілкування з учнями та методику викладання, то тепер усі уроки будуть проводити централізовано на одній платформі з використанням додаткових сервісів. Говорять, опанувати техніку та мережу не зовсім складно, а ось навчити дітей без живого спілкування важче. До дистанційного навчання на сьогодні ми готові. Не хочеться, щоб воно було. Тобто, на мій погляд, навчання безпосередньо в класі значно краще. Дистанційно не вистачає живого спілкування. Не всі діти виходять на це живе спілкування. В деяких нема мікрофона, в деяких немає камери. І тому такого живого спілкування, яке є на уроці, яке призводить до якихось розв'язків завдань, такого значно його менше на дистанційному навчанні. Дистанційне навчання проходитиме за розкладом. Присутність учнів онлайн контролюватимуть класні керівники. Виконані завдання учні відправлятимуть на пошту, а дізнаватимуться оцінки з особистих повідомлень від вчителя. До майбутнього локдауну, каже директор ліцею, готові. Адже врахували всі помилки минулого досвіду дистанційки. На сьогоднішній день в нашому закладі освіти розроблений план, за яким ми будемо працювати під час локдауну з 8 по 24 січня. В першу чергу наш заклад освіти цьогоріч зареєстровано на платформі G-Suite. У нас є корпоративна електронна пошта, і ми створили корпоративні облікові записи для кожного учня та вчителя. Сформовано Google-класи, через які буде здійснюватись взаємодія з учнями. Поки усі лише сподіваються, що карантинні обмеження не продовжать та дистанційне навчання триватиме не більше 2 тижнів. Але у будь-якому разі криворізькі вчителі готові передавати свої знання в режимі онлайн. Наразі в усіх навчальних закладах Кривого Рогу вже формують накази щодо змін та форми їх роботи. Навчальний семестр закінчується 24 грудня. З 28 грудня у всіх школах розпочинаються канікули. За графіком, канікули мали би завершитися 11 січня з виходом на заняття. Вони так і завершуються. Графік канікул ми не змінюємо. Але розуміючи, що з 8 січня наступає посилення карантинних вимог, з 11 січня всі наші школи переходять в онлайн режим. В умовах пандемічної сучасності, яка перегорнула весь світ з ніг на голову, абсолютно всім доводиться адаптуватися під нові реалії життя. Звичайно, освітню сферу це також не оминуло. Але жагу молоді до знань не зламати ні карантину, ні обмеженням. Гена Штонда, Карина Гуцяр, Олексій Васильченко, Перший міський.